вчора ви, мабуть, всі чули вибухи, які лунали поблизу Сміли. Я не буду повторюватись. Якщо це будуть якісь ворожі вибухи або якісь інші вибухи, ми обов'язково будемо повідомляти. Якщо це ми нічого не повідомляємо, значить це наші Збройні Сили України проходять якісь навчання. Тому, будь ласка, не лякайтеся, можливо, сьогодні, завтра, післязавтра. Хлопці готуються, тому нічого страшного в цих вибухах немає. Вони проходять на відповідних територіях, які відведені для проведення навчань Збройних Сил України. Тому нічого страшного у нас в місті і в нас в Черкаській області не відбувається. В Черкаській області ситуація стабільна, ми знаходимося в тилу, ми знаходимося на мирній території, ніяких у нас відповідних не було і немає порушень там і вибухів і всього іншого. Ми працюємо на гуманітарному фронті в основному, готуємо гуманітарну допомогу. Це і районна військово-цивільна адміністрація, і обласна військово-цивільна адміністрація, і місто. Ми направляємо щоденно гуманітарну допомогу, ми приймаємо тимчасово переселених громадян. Сьогодні хотів би звернутися до громади міста. Ми чергового героя нашого, героя України, героя нашого Сміли. Сьогодні відбудеться поховання о 10-й годині на центральній площі міста. Загинув наш земляк, смілянин Березняк Олександр Петрович, 81-го року народження. Молода людина, молодий чоловік. Сім'ї приношу щирі співчуття, звичайно, всім близьким, всім рідним. Герої не вмирають. Він положив життя за нашу Україну, за нашу Смілянщину, за нашу Черкащину. Я думаю, що ми все ж таки найближчим часом поборемо ворога. Дякую Збройним силам України традиційно. Дякую, що вони оберігають наш спокій. Все буде Україна. Слава Україні. Дякую смілянам за їхню громадську позицію. Дякую всім українцям за те, що ми стоїмо, вистоюємо і обов'язково поборемо ворога.